Рукавиці для військових шиє кропивничанка Яна Ковальова. Так вирішила віддячити хлопцям за захист нашої країни. А чому не допомогти? От, ну як? Ну, вони нас захищають, ми своє плече їм підставляємо. Шиє рукавиці зі старих речей. Головне, аби тканина була теплою і приємною на дотик. Намагаємось брати саме кашемір, саме такі ткані з вже старих пальто, тому що вони і прочніші, і тут вони проклеєні, і вони ну такі дуже приємні на дотик. З інтернету взяли викройку, самі зробили викройку і почали строчити такі от рукавички для наших військових. Кожного дня жінка шиє 5 пар рукавиць. На це йде близько 2 годин. Для роботи сіла собі, приділила. Ось підготовлені викройки, які в подальшому будуть прострачуватися і вже будуть красиві рукавички для хлопців. Готові рукавиці передає військовій волонтерці Тетяні Силі. Їх потребує 5 військових підрозділів, каже жінка. Ці ж практичні, що вони м'якенькі і навіть теплі, і зручні. От такі рукавички, мехові. Хто погрітися хоче, хто працювати хоче. Десь тут ну, пар 40 є. Постійно в приваті просять, а можна нам надати, можна нам надати. Отак не можна сказати, стільки їх ще потрібно. Першу партію рукавиць відправлять вже сьогодні у Мар'їнку Донецької області. Ірина Вернигора, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.